Всім привіт, друзі. Ну що ж, були у нас уночі, друзі, падав дощ. Ну, десь плюс-мінус цілу ніч падав, і тому вирішив прийти орати кукурузу. По кукурузі оранка. Маса невелика, в принципі, 60-70 центнерів із гектара. Ось видно, земля чуть-чуть мокра. Тут у нас є, друзі, амброзія і все підряд. Тому скажу вам, орати чисту землю, то одно. А ось, друзі, оранка по кукурудзі, то вже зовсім друге. Тому, друзі, настрою плуг. Вчиню, мабуть, один слід. Подивлюсь, чи можна орати, чи ні. І буде далі видно. Ну що ж, друзі. Зробив я два сліда на полі. Туди і обратно. Пробував орати. Зараз вам покажу, що виходить. Просто кошмар якийсь. Вроді би дощик був вночі такий досить гарний. Але, друзі, все рівно не, ну, як вам сказати, слабий був. Тому що промокло у нас землі максимум сантиметрів 2 десь, або 3, ще навіть стільки не. Ні. Тому, друзі, зараз вам покажу, як в мене оранка получалася. Це, звісно, просто ужас. Ось, що воно мені викидає. Ось. Ну, як я це оброблю. Як я це передискую, ось цю глибу, ну скажіть, ніяк. А дивіться, більше за руку. Ось так, в принципі, вийшла оранка. Не нравиться мені, так як вийшло, ну, але думаю, із-за того, що дуже великі глиби викидало і нормально не застилювало. І нормально не застилювало, друзі, ось це кукурузиння, скажімо так, кукурудзу, відходи. Тому я оставив ось поле, ось що воно, ось так вийшло, але не нравиться мені. Тому вирішив оставити. Сьогодні у нас, друзі, 3 листопада. Вночі, я вже казав, був дощик. На сьогодні, ні, на завтра теж передають дощ, тому буду чекати, поки не промокне більш-менш нормально земля. Тому що таке, друзі, обробляти аж ніяк, дивіться. Ну, як? Просто бетон. Знаю, друзі, багато з вас скажуть, що просто передискувати і посіяти, але, на жаль, у нас так не капить. АГДшки я не маю. АГДшкою, да, може і переробилось би. Але у мене дискова бомет, то знаю, багато з вас скаже, що і бомет поріже це все обробить, але я вже пробував в тому році, нічого не вийшло. Нам максимум сантиметрів 2 перекинуло з одного місця на друге і все. Нормально навіть його і не передискувало. А в тому році в нас були, друзі, дощі, я вам скажу, непогані. І так воно його не дискувало, а в цьому році воно абсолютно не буде з ним справлятися. То 100%. Така маса не дуже велика, в принципі. Маса така собі. Невелика, але виходить поки що погано. Оранка, ось. Ось так, на жаль. На жаль, друзі, я вам даже і не знімав, тому що просто нема було що знімати. Це не оранка, це абсолютно не, це таке не канає, друзі. Абсолютно. Тому рішив і своїм трудягом
піти додому і не нервуватись, дочекатись завтра, подивитись завтра, які будуть дощі, це буде взагалі дощ, наскільки сильний, і вже потім вийду, щось буду пробувати. Якось так, друзі. Ось тракторець, плуг. Плуг нормально, нормально плуг орив в кукурузі. Висота стойки в нього 65 см. Але треба класти, буду ставити уголосніми, друзі. Мабуть, буду ставити до кидачі, ну це 50 на 50. І обов'язково буду ставити, ну просто не маю часу, буду ставити обрубуючі диски. Обрубуючі диски, щоб рубало цю кукурузу і нормально його закидувало в борозду. Ну якось так. Якось так по плугові. Ну глибина, друзі, ну глибина в принципі є. Ну ось, ну 10 см, 25. Не більше. Більше не потрібно, в принципі. Просто потрібно, щоб земля гарно розсипалась і гарно стелила. Гарно плуг стелив землю. Ну, якось так, друзі. Так що, на жаль, я вам даже не знімав того, що як я орав, тому що не було смисла знімати. Оранка погана. І, на жаль, так виходить, що ще треба переставляти на другий, на третій, на четвертий день оранку. Далі буде видно. Нас, друзі, багато хто ще не посіяв пшеницю, в принципі. Сьогодні я сам попробував, ну, не бачив, щоб десь хтось орав кругом. Ну, думаю, вийду, попробую, подивлюся. Ну, на жаль, так є. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. За просмотри ставте обов'язково, друзі, лайки, пишіть коментарі, хто що думає, кому, хто які совети може дати, друзі, по даній ситуації, щоб краще зробити. Ну, поки що так, друзі. Будемо чекати далі дождів. Що з цього вийде, буде далі видно. Обов'язково вам, друзі, буду знімати, коли вже буде нормально орати земля. Якщо не вдасться, то навіть не буду сіяти цього року пшеничку. Посію знову кукурузу на другий рік. Просто мучити землю, мучити плуга, толку ніякого. Ну, ось, друзі. Всі, друзі, коментуйте, совітуйте, що як робити. Тому що сам не знаю, як краще зробити, як краще було б. Тому совітуйте, друзі, і пишіть в коментарі. Ставте лайки, кому подобаються відео. Кому не подобаються, то вибачайте. Ну що ж, всім, друзі, удачі, всім добра, всім, друзі, пока.